Друзі мої, всім доброго вечора. Нарешті суботній вечір. Зранку сьогодні я вела півдня, майже до 13-ї години, вела перемовини, що стосуються тих рослин, кому я що обіцяла. Тому сьогодні на молодий місяць я швиденько пересаджувала свої рослини і відправляла всім з голою кореневою, бо, по-перше, вони вологі, по-друге, я їх ділила. І, який сенс має те, що я їх запхаю в той чи інший горщик. Посаде кожна хазяйка так, як вона вважає за потрібне. В мене залишилися поділки від моїх рослин. І щоб було трохи легше тим людям, які сьогодні придбали в мене, я хочу показати і розказати, як слід посадити ту чи іншу рослину із власного досвіду, бо я ж їх доглядала перед цим. Тому я покажу вам, як я залишки від поділок буду висаджувати у своєму домі. А ви вже подивіться, як я висаджую у себе, і зробіть там якісь висновки під свої умови, під свій догляд, і оберіть те, що для вас найкраще. По-перше, рослина – це максилярія, я її називаю по тому ім'ю, яке вона мала насамперед найперше. Зараз ця рослина має назву, де ж її бірочка, цьому мусорнику, спробую знайти, невідомо, але зараз все рівно знайду. Ось, зараз вона має назву саме отаку. А раніше ця рослина називалася максилярією. У мене залишилася ось поділка від моєго такого громадного кущу. І як я хочу посадити? Я нічого не буду вигадувати. Ось цей ґрунт, в який я буду висаджувати, тут є сераміс, крупна кора, мох сфагнум різаний, тоді є пларгон, можете додавати керамзіт або пемзу, що у вас є. Можна додати пінопласт, що хочете, це для карманів. Але ґрунт повинен бути, знаєте, таким вологоємким, досить вологоємким і в той самий час таким, знаєте, повітряним, воздушним, щоб воздух гуляв тут. От подивіться, тут є і перліта трохи. На дно горщика я обрала горщик, я взагалі зараз намагаюся висаджувати всі свої оркідеї в прозоряні горщики, щоб бачити, як зростають їхні коріння. Потім я цей горщик поставлю в непрозоре кашпо, і вони будуть, як на мій погляд, зростати нормально. Отак я на дно поклала, тут є і каміння піщаника, і керамзит, і пеностекло, і крупні залишки кори. І отак приміряла свою рослину. Ви повинні розуміти, що ця максилярія – саме та рослина, яка не відноситься до тих, які треба задніми бульбами присаджувати отак до краю горщика. Ні. Краще посадити отак, знаєте, сантиметри так на 2, на 3, і отак викласти, бо вона буде випускати рости у багатьох напрямках. От посадіть краще отак, складіть оті поділки, що ви отримаєте від мене, можете отак скласти її, отак, знаєте, от я зараз свою складу, отак просто складу і все. Мені подобається, що у цієї рослини шах ризоми не сильно підіймається догори. Він так, знаєте, як ото вкладається. Отак вкладається. І чорні мухи. Ця рослина, вона любить сонце.
але не відкрите. І перепад температур у цієї рослини повинен бути хоча б 4 градуси. І тоді вона буде зростати нормально. Зараз її присадю, оцей ґрунт, який я вам казала, і покажу, що в мене вийде. Бачите? І крупна, і мілка кора, і уголь, і перліт, і пінностекло, і сераміс, і камінці пларгону. Ну, можна не пларгон, можна битий керамзит. Ось так, дивіться, як в мене вийшла посадочка. Я просто засипала оці корінці, отак притрусувала їх, отак пристукувала, притрусувала. І отак, бачите, і отак з однієї сторони я підперла ракушкою, а з другої сторони я підперла пінопластом. О, згадала пінопласт. І все, і хай воно собі зростає. Отак виставила в кашпо поки що. Потім я знайду кашпу трохи поменше, але поки буде зростати отак. Корінці цієї рослини повинні бути завжди вологими. Не мокрими, але вологими. Дівчата, друга рослина, яка поїхала до вас, то це ліпаріс кундилобулбум. Це рослина, ну от в мене залишилась материнська рослина, від якої я вам повідділяла, вона зростає дуже швидко. І знаєте, ця рослина, яка росте у нижньому ярусі лісу, вона геть не потребує яскравих променів сонця. Вона може зростати і не те, що може, а якнайкраще зростає в полутіні, бо в природних умовах вона зростає як ґрунтова, до речі, як ґрунтова зростає у нижньому ярусі лісу. Тому у мене для неї так само крупна кора, пінностекло, пінопласт. І тепер всадиться оцей також прозорий горщик, але оце задні бульби, бачите, вони явно видно, що це задні бульби. Вони всадяться отак, під край, отак, під край. А далі, оцей горщик, не хочеться мені розморожувати, в мене є моксфагнум для розморозки, але я цього робити не буду, бо дуже поспішаю, мені завтра на працю, у когось вихідний, бо неділя, а в мене завтра робочий день. Тому я беру отак звичайний лісовий мох і отак на оці крупні кори, куски кори отак просто вкладаю той лісовий мох. Можна порізати мох з фагном, можна лісовий, та який ви хочете. Вона просто полюбляє дуже такий, знаєте, ну такий сочний ґрунт. І отак її вставляю. І ось у мене залишається від попередньої посадки залишається той самий ґрунт. Тут навіть підійде, от якщо ви купляєте ґрунт у пакетах у квіткових магазинах і вибираєте звідти крупну кору, цілі куски кори і залишаються залишки там торфу і такі, ну такі мілке. Оце саме те, що підійде для цієї рослини. Вона вам скаже: дякую, моя господиня. Подивіться, дорогенькі мої, що в мене вийшло. Зверху я прикрив оце старі псевдобульби. Ось, бачите, отут майже нічого немає, майже. Бо увесь ґрунт я сипала отут попереду, де вона буде зростати. Засипала тим ґрунтом, що я вам і показувала. Бачите, отак навіть стукала від душі, нічого страшного, воно гарно усядеться меж корінням, нічого, що там підгнило, відсохло, нічого я її не відрізала. Отут поверху, бачите, я так підклала трохи лісового моху. Бо ця орхідея, саме ця орхідея, оцей ліпарис, він дуже-дуже любить зростати, знаєте, як у лісі, як трохи на болоті.
ну, в таких умовах, щоб було і воздушно, і в той же час трохи-трохи волого. Бо коли мало вологості, бачите, отакі гармошки, то ну, не встигаю я поливати. Отак я її пересадила. Само пішло воно поки що в таке саме кашпо, в яке сьогодні я тругати не буду, а і завтра не буду, бо завтра я на роботі. А післязавтра вранці я пролью отак поверху, просто пролью чистою водою, без всяких симуляторів. Ну і нарешті для декількох з вас поїхав отакий крос Brassolelia cattleya на Yellow Burl на Long Tone Red. Її я вам показувала і пропонувала комусь із вас купити повний куш, який зростав у глиняному горщику. Він був необ'ємний, дуже великий куш. Ну, нічого, я його майже півтори години витрушувала із того горщику, але все ж таки вазончик був спустошений. Моя жаба, я хотіла продати цю катлею всю, повністю, бо подібних в мене є декілька. Але моя жаба, яка живе в мені, вона, знаєте, каже, ти що здуріла, а я, а мені, і я. Ну, я залишила собі найменший, саме найменший кущик. Все інше я відправила до вас. Ну, думаю, жабу свою, ну, не можна, щоб вона не глачала, а хучала. Тому для своєї жаби все ж таки, тим паче, знаєте, у цієї котлеї чарівний, дуже чарівний аромат. Саме той, знаєте, на мій смак, аромат гіркого перцю із ваніллю. І як всі брасоволи, вона ароматить вночі. Незважаючи на те, що в неї вигляд котлеї, бачите, вона взяла псевдобульби мамки своєї. Від папки тут лише аромат. І зараз... Зараз, хвилиночку. Це брасовола Yellow Burl. Жовта пташка. Я її нещодавно також пересадила. Спочатку хотіла від неї відділити частину, а потім думаю, та ні. Бо Yellow Burl в мене не квітував жодного разу. Я його, можна сказати, і нещодавно купила. А ну-ка. Що там написано, у 22-му році, пересаджений 14 червня 22-го року, значить купила я його десь у травні, мабуть. І оце з минулого року воно тільки було пересаджено, але не квітувало жодного разу. І якщо порівнювати з тим, що поїхало до вас, то, як ви бачите, листя тут котлейне. Бачите? Але оця рослина, ну, вона в мене вже дуже давно і виросла, ви бачили, я вам показувала, виросла в таку громадну. Вона так добре розмножується, вона так добре випускає сліпі почки, що навіть уявити важко, як швидко ця рослина зростає. Так от, жаба моя сказала ні, мене не можна залишати без поділки. Тому таку частинку залишила я собі. І також взяла прозорий горщик, де на дні в неї дуже крупні куски кори. Бачите? Куски кори крупні. Піноскло, керамзит, пінопласт, все, що завгодно. Коріння, до речі, коли ви отримаєте оце напівсухе, напівмертве коріння, ви її не обрізайте, не трогайте. Ні в якому випадку. Отак, разом з корінням шукаєте, де там у вас краєчок є. І отак її і висаджуєте. Зараз я її посаджу. До речі, зараз покажу вам той ґрунт, який в неї буде.
Є і лава, і куски кори, це ж пінопласт, і керамзит, і мох різала, мох сфагнум, і ще приготувала їй лісового моху також підріжу, бо у любому випадку це брасовольна рослина, брасоволи дуже люблять пить. Тому оцю мочалку не трогаємо. А отак розміщуємо в горщику і засипаємо корою. Просто отак притрушуємо і засипаємо. Зараз покажу, що в мене вийде. Звиняйте, але однією рукою знімати і висаджувати це важко. Отак, дивіться, що в мене вийшло. Бачите, я без всякого остраху отак добряче придушувала ґрунт, бо корінці, зрозумійте, катлея – це така рослина, яка скидає при пересадці свої корінці. Чому зазвичай кажуть, що катлею гарно пересаджувати, коли зростає молодий рост, і щоб корінці іще не з'явилися, а пішли одразу в новий ґрунт. Тому я без остраху так брала і прям так, знаєте, добряче утрамбовувала. І навіть, бачите, вона в мене не тримається на якихось там палочках. Вона тримається на отих старих корінцях, які в неї були. Отак висаджена катлея. Зверху я наклала, просто що він в мене є. Якщо у вас його немає, то нічого страшного. Це лісовий мох. Вставила палочку і згорнула за допомогою оцієї проволочки, такої пухнастої, що використовується для творчості дитячої, як я кажу. Отак просто згорнула її, та й все. А тепер, що стосується катлеї. Коріння, майже живого коріння в неї немає, бо воно загине. Навіть якщо там є живе коріння, воно загине. Тому ця катлея отут на дні, завтра або післязавтра з'явиться водичка, десь так на сантиметр, потім стане у кашпо ця катлея, і отут поверху вона поливатися не буде, отут поверху вона буде лише оприскуватись. І обов'язково, із якого зросту, чи з заднього, чи з попереднього, чи з середнього, обов'язково прокинеться додаткова почка на ризомі. Ризома, зауважте, ризома знаходиться по поверхневій ґрунту, вона не закопана. Ні, вона лежить зверху. З'явиться сліпа почка, яка виросте знову зріст, який дасть корінці і буде кормити усю мою рослину. Ой, вибачте мене за оцей безлад. До речі, ще забула сказати вам, що дві поділки, одну катлею і оті чорні мухи я виміняла у своєї подруги Анжели Максименкової на саркохілусів. Вона там розділяла свої саркохілуси, саме такі, яких в мене немає, і я з нею обмінялася. Тому, якщо у когось немає саркохілусів, повірте мені, вони вам потрібні до Анжели Максименкової на канал. Ой, нарешті повисаджувала всіх. Зараз вже погаснуть мої лампи, бо вони виставлені на певний час, як я і казала, у мене звичайні білі лампи, LED-лампи, звичайні, самі дешеві, але мощні. От, і ці рослинки поки що підуть під лампи, а тоді підуть на вольні хліба, на лодійку, де прохолодно і є сонечко. А на цьому в мене, мої любі, все. Бажаю вам щастя, здоров'ячка, миру, наснаги, Україна переможе. Слава Україні, слава героям, смерть нашим клятим ворогам. І нехай всі мої рослинки, які поїхали до ваших осель, обов'язково приживуться і порадують вас гарним квітуванням. Пока, люблю, цілую, до побачення.
До нових зустрічей!